Цей населений пункт військовослужбовці звільнили в квітні. В окупації люди прожили більше місяця. Місцевий житель Віктор згадує, спочатку в селище зайшли військові з тимчасово окупованої Донеччини. Звірі. Ходили тут, стріляли, всіх на мушки брали, в толпу стріляли. Перебили все. Розграбили магазини, больницю, аптеку, сільраду. Окупанти дізналися, що Віктор був військовослужбовцем. Тоді його сильно побили та обіцяли привселюдно стратити. Чоловік зміг втекти, босоніж тоді побіг до іншого селища. Там ховався з дружиною та 2 дітьми. Потім знайшли мою фотографію. Як учасника бойових дій у школі висів стенд. І на фоні танчика я там був сфотографірований, підписаний учасник бойових дій на Донбасі. Ну, вони прийшли по мене вечором. Тоді вже почалось. Дубасили трохи прикладами. Вибили мені ребро. Ну, нічого, то таке пережили. Зв'язали мене, кинули в погріб. Ну, вони не учли одного, що вони розбили зразу двері в погрібі, і потім мене туди ув'язнили зв'язаного. Ну, я зумів розв'язатися і туди накивав. Згадує, як мародерили в хаті сина і 75-річна Марія. В сина були у мого, їх там були біженці в сина. Так вони їх теж на пол ложили, і діти, і одну бабушку, що не ложили, бо вона була в другій кімнаті, вони її не бачили. А так ложили, і цепочку зняли із хлопця, і хрестик забрали золотий. На цьому напрямку звільнено вже десяток населених пунктів. Проте російська армія продовжує обстрілювати села та селища. Стріляють з артилерійських установок, касетними і фосфорними боєприпасами. Обстріляне і подвір'я Миколи. Сюди снаряди влучали кілька разів. Бачите, що в нас залишилося? Це все згоріло. Це і машина в мене, я купив нову тільки в октябрі місяці. Газ розбитий, все побите. Ось такі діла в нас. Так що ми живемо так, ото як на пороховій дошці. А це розбита російськими військами школа. Староста села Діна Сковородко припускає, хотіли поцілити в укриття, били по навчальному закладу тричі. І вони попадали сюди, може, щоб пострадали люди. Одночасно ми могли заховати усе село і може, і всю громаду, тому що в нас оця яка велика школа, і це воно під школою повністю зроблено укриття. То ми могли переховувати тут дуже багато людей. Саме у цьому населеному пункті ворог не здійснив ніяких спроб зупинити наш наступ, бо він вже біжав. Але у цілому в цьому регіоні під час нашого наступу ми звільнили близько 10 населених пунктів. Це один з них. Саме цей шматочок херсонської землі ми вважаємо, ну принаймні ми про це хочемо думати, не дозволив окупанту провести так званий референдум, який він дуже хотів встигнути провести ще у квітні місяці. Ну і ми цим пишаємось. Роман каже, під час звільнення цих населених пунктів захопили російську техніку. Цими танками зараз ЗСУ воюють проти росіян. Відтіснятимуть армію РФ далі. Анастасія Галасюк, Наталія Стратова. Новини на Суспільному. Дніпро.